Директор сільгоспідприємства, працівників якого громада Білозір'я напередодні звинувачувала у непорядності, прокоментував земельний конфлікт і закиди у бік колег. Чоловік каже, подивований, що претензії виникли саме до них, мовляв, землі на території громади орендують та обробляють чимало інших компаній. Віка новини, Олександр Тарасенко запевняв, товариство працює у правовому полі і використовує лише перевірені безпечні засоби. Нагадаю, напередодні у Білозір'ї сільська громада поконфліктувала з працівниками фірми, що обробляє поля в їхньому селі. Люди переймалися, чи не потраплять застосовані підприємством гербіциди через землю у питну воду. Засоби захисту рослин, які застосовуються тут і планували застосовуватись тут, вони абсолютно нічим не відрізняються від тих засобів захисту, якими обробляється вся земля, яка знаходиться навколо цього села. Згідно діючого чинного законодавства України, ця земля надана в оренду. Всі кошти від оренди землі надходять до місцевого сільського бюджету. Наскільки мені відомо, це десь порядка півмільйона за рік.